Сутичка між депутатами та активістами сталася напередодні у столичній адміністрації. Там мали говорити про збереження історичної спадщини на Поштовій площі, вулиці часів Київської Русі. На засідання прийшло близько сотні небайдужих. Люди чекали голосування понад 6 годин, тож коли під час розгляду питання депутати раптом почали виходити, активісти кинулися їх спиняти. Двері сесійної зали не витримали сутички. Зрештою, сесію перервали та перенесли на 19 квітня.